Ось такий от красивий тигр. Він є ринкова іграшка. Отак от він красиво зроблений. Він отак от виглядає. Ну як його показати? Бо він висить на ялинці. І його не дуже добре буде видно. У нього ось така ось паща. Ну, як його так показати ось. Він виглядає отак от. Коли він висить, то його максимально отак видно погано, але він красивий ось, тому приходиться його рухати, щоб показати. У нього така красива паща, ось такі красиві у нього очі, вуха, ось така у нього красива пика. Ось такий красивий тигр ось. Ну як його показати ось. Він отак от висить на ялинці. Знижу ще його показати. Ну, як його показати отак? От. Він отак от виглядає. Він висить на ялинці, тому складно його ось так от дістати і показати. Тому що це через складності того, на чому він висить. От. Саме тому покажу.